у Китаї відреагували на звинувачення президента України Володимира Зеленського щодо саміту миру. Я нагадаю, що напередодні Зеленський досить різко висловився стосовно китайської політики. Ми пам'ятаємо ряд спроб української влади все ж таки добитися присутності китайської делегації на саміті миру у Швейцарії, але зрештою в Китаї вирішили проігнорувати цей саміт, який організовувався командою українського президента, і от Зеленський сказав, що Китай, по суті, є інструментом в руках Росії, в руках російського диктатора Путіна для, власне, продовження війни Росії проти України. Більше того, Зеленський звинуватив Китай у намаганнях зірвати взагалі саміт миру у Швейцарії і заявив, що, власне, Китай переконує ряд країн не брати участь у цьому саміті також. Ну і ми розуміємо, що така політика, вона дійсно дуже вигідна і йде фактично в унісон із російською. Там у Москві не приховують, власне, що дійсно бажають зірвати саміт миру у Швейцарії. Ну і, власне, активно Росія, російська пропаганда, в тому числі і російські спецслужби над цим працюють. А тепер бачимо, що і Китай допомагає Росії у цих зусиллях. Так от, вже сьогодні, власне, в китайському МЗС відреагували на такі закиди і, більше того, прямі звинувачення з боку українського лідера. Офіційний Пекін відреагував на звинувачення президента України Володимира Зеленського у тому, що Росія і Китай намагаються послабити запланований глобальний саміт миру і взагалі зірвати його. Речник МЗС Китаю Мао Нін, відповідаючи на питання про майбутній саміт миру у Швейцарії в середині червня, сказала, що Пекін ніколи нібито не роздмухував полум'я російсько-української війни. Водночас в Китаї допускають, що всі зусилля, спрямовані на підтримку мирних заходів у російсько-українській війні, мають право на існування, сказала речниця китайського МЗС. Послухаємо детальніше. Китай ніколи не роздмухував вогонь і не підживлював полум'я російсько-української війни. Позиція Китаю щодо мирної конференції є дуже відкритою і прозорою. Ми віримо, що зможемо отримати розуміння і підтримку всіх сторін. Ну і речниця китайського МЗС сказала, що Китай надає великого значення відносинам з Україною. При цьому вона назвала Китай найбільшим торгівельним партнером України. Ну, а я би далі хотіла зосередити увагу на торгівельних зв'язках Росії і Китаю, тому що вони, на жаль, посилюються. І ось маємо зараз дуже красномовний випадок. Китайська торгова організація намагалася купити для окупантів обладнання, яке здатне глушити дрони. Відповідне оголошення оприлюднила Асоціація сприяння торгівлі із Росією китайської провінції Гуандун. В організації уточнили, що покупцям потрібні, цитую, генератори перешкод, детектори дронів або інші подібні технологічні рішення, пристрої придушення БПЛА, глушники діапазону частот зв'язку. Покупці хотіли отримати локальний еквівалент детекторів БПЛА «Булат», які були розроблені петербурзькою компанією 3MX. До речі, минулого місяця в 3MX заявили, що ці детектори використовувалися на передовій під час вторгнення Росії в Україну. Ну і цікаво, що оголошення про закупівлю розмістили 22 травня, а потім воно загадково зникло. Представники асоціації заявили, що оголошення нібито було якоюсь помилкою, тому його видалили. А людина, яка спілкувалася із журналістами, стверджувала, що російські покупці насправді шукали дитячі іграшки, незважаючи на докладні описи обладнання для виявлення та придушення дронів в повідомленні. І фактично я вам наводила цитату звідти. Ну, а зрештою, пізніше ось ця людина, яка спілкувалася з журналістами, взагалі повісила слухавку. Також журналісти зауважили, що Китай відіграє панівну роль в глобальному ланцюжку постачання безпілотників, а компанія, наприклад, DJI, яка базується в провінції Гуандун, є найбільшим у світі виробником комерційних безпілотників за кількістю поставок. Ну і згідно з описом опублікованого запису, ось ця Асоціація сприяння торгівлі з Росією провінції Гуандун була створена під керівництвом Департаменту торгівлі
цієї провінції. Ну і взагалі Гуандун є центром технологічного виробництва в Китаю. А обов'язки ось цієї асоціації, яка допомагає Росії, включають координацію для заохочення світової торгівлі, допомогу в налагодженні контактів із російськими покупцями, тлумачення економічної та торгівельної політики і надання, власне, юридичних консультацій, пов'язаних із Росією. Ось такий випадок. І це не те, щоб новина, бо цей факт є лише продовженням ряду інших випадків. Ну і взагалі найкращу ситуацію описала американська компанія, яка провела дослідження стосовно товарів подвійного призначення між Китаєм та Росією, і можна чітко простежити, що сплеск цієї торгівлі відбувся одразу після візиту Сі Цзіньпіна до Путіна, який відбувався в минулому році. Тому от з часом ми дізналися, що, виявляється, такий візит для російського диктатора тоді був дуже успішним, і фактично Китай став таким основним донором, якщо ми говоримо про імпорт до Росії товарів подвійного призначення. Тому от Китай дійсно став таким донором основним російського військово-промислового комплексу.